Я пропрацював близько місяця начальником потяга, якраз в пік евакуації. Вокзал Полтава-Південна, вокзал Полтава-Київська перетворилися в величезні транспортні хаби, куди з'їхалися люди з Харківської області, з Сумської області. Ми вивозили людей на Чернівці до кордону і в західні регіони України. Були такі рейси, особливо початкові, коли на купейному вагоні, де посадкових місць було 36, ми перевозили до 120 пасажирів. Потяг запізнювався на 14. На 16 годин. Ці чоловіки проважали своїх жінок, дружин, дітей. І коли ми закривали двері і вокзал, і на вокзалі стоять здорові, сильні, мужні чоловіки і плачуть. Це було, ну, важко, важко. Повністю вагони були загружені, люди знаходились і в коридорах, і на проходах, і в купе. Всі полиці були зайняті, і навіть тамбуро. Дітки всі на руках, немовлята. В тамбурі пройти, щоб дойти до кінця вагона, було неможливо. Багато людей, які були з речами, виїжджали. А були біженці, які їхали з кульочками, з пакетами. У них не було нічого з собою, в них були тільки пакети. Працюю на залізниці з 18 років. На сьогоднішній день я працюю головою об'єднаної профспілкової організації філії «Пасажирська компанія акціонерного товариства «Українська залізниця». Після початку повномасштабного вторгнення були сформовані ряд додаткових поїздів, які займалися евакуацією населення. І відповідно не хватало начальників потягів. Тому на пропозицію очолити поїзну бригаду і попрацювати начальником поїзда, звісно, що я згодився, дав добро. Все було націлено на безпеку. Ми маскували курсування нашого потягу, ми зашторювали вікна. Коли ми проїздили Києвом, безпосередньо в недалекій близькості від нас лунали вибухи. Якраз я їхав і по Васильківській нафтобазі влучила ракета, то ми бачили безпосередньо з вікон, як це все відбувалося. Я пам'ятаю, біля першого купе жінка була з дитинкою, хлопчик такий був років 3-3,5. Воно було таке налякане дитя, і коли затормозив потяг, він подумав, що це стріляють. Дитина пережила обстріли. І він мене обіймає отак за ногу, дивиться так знизу. Я знизу, там з підлоги, він сидить на підлозі. І він дивиться і запитує мене: «Тьотя, не стріляють, ні?» Це було дуже важко. Для того, щоб не сипалося скло, для нашої безпеки, буквально в перві дні все це було поклеєно скотчем. Волонтери нам виносили води, вони нам бутерброди всім і для пасажирів, і для нас. Дуже вони багато робили, волонтери, ми дуже їм вдячні. До нас зверталися різні благодійні організації, ми організовували погрузку цих вантажів і доставку. З Західної України направляли сюди, в Центральну Україну, до Полтави, а далі на Харків і в зону бойових дій. Ми перевозили медикаменти, ми перевозили одяг. Коли заходиш в купе, всі з дітками, речі, чемодани, на верхніх полицях садили дітей, більш-менш таких доросліших дітей, щоб не попадали ж вони. Пам'ятаю, ще такий був один випадок. Хлопчик, він, мабуть, так уже хвилювався, дитина була зморена, дитина схлипувала, а поряд їхала жінка, і везла собаку. І оце собачатко ложе йому так на нього голову, і це дитя заспокоїться. Коли ми поверталися і заїжджали в резерв, нас екіпірували вугіллям. Наші мийниці сиділи, чекали нас вночі. Вночі мили нам вагони, це було 3-4 години. І ми знову їхали в рейс. Відпочинку практично не було. Перший такий досвід, і дай Бог, щоб в останній. Головне для нас зараз – це перемога і мир. Ми зараз своїм життям зобов'язані тільки тим хлопцям, які стоять на передовій.